Ользі Валентиновні 62 роки. 5 років тому вона помітила – самопочуття погіршилось. Головокружение, тошнота, головні болі. Врач обратила внимание на моє состояние, і ми стали регулярно проверять моє давлення. Виявилося, що жінка – гіпертонік. Таких, як вона, у світі 1,5 мільярда. З них лікуються лише 15%, а 40 не знають, що хворі. Ольга Валентинівна відповідально ставиться до здоров'я. Щомісяця проходить обстеження. Мій врач держить моє давлення на тому рівні, в пределах норми. Наразі тиск жінки не має перевищувати 140 міліметрів ртутного стовпчика. Для молодших людей норма 80/120. Пожилые составляют, конечно, больший удельный вес, наверное, это процентов 70. Около 30 – это люди работоспособного возраста, ну, где-то от 40, наверное, более молодого возраста – это единичный случай. Гіпертензію вилікувати неможливо. Ця хвороба хронічна. Тому нормальний тиск протягом життя гіпертоніки підтримують за допомогою спеціальних препаратів. Гіпертонічна болезнь відноситься до тих захворювань, які займають одне з перших місць в структурі інвалідності, смертності, нетрудоспособності. Причина такої статистики – не сама хвороба, а її ускладнення. Прежде всего, це інсульти, інфаркти. Это нефросклероз и прогрессирование почечной недостаточности. Это кровоизлияние в сетчатку глаза и снижение зрения. Лише протягом 2017-го більше тисячі дніпрян померло від інсультів на фоні гіпертензії. Всього на обліку знаходиться понад 300 тисяч дніпрян. Тобто кожен третій дорослий має гіпертонічну хворобу. З 14 травня 2005 року в світі відзначають Міжнародний день боротьби з гіпертензією. До цієї дати у Дніпрі розпочали спеціальний тижневик. Отличительная черта этого тижневика состоит в том, что мы обслуживаем, осматриваем, приглашаем пациентов к нам в амбулаторию не только больных, которые имеют уже гипертоническую болезнь, но и пациентов с факторами риска. Прежде всего, это малоподвижный образ жизни, стрессы, злоупотребление алкоголем, курение, вредные привычки, как это ни странно. І наслідственність. Також у зоні ризику діабетики та люди з підвищеною вагою тіла. Дехто з них може відчувати наступні симптоми. Головні болі, головокруження, метеозалежність, періодичні болі в серці. Навіть якщо симптомів немає, медичний огляд пройти варто. З 11 по 17 травня усі 12 центрів первинної медичної допомоги та 73 амбулаторії міста мобілізують сімейних лікарів на виявлення гіпертензії. Проводим осмотр непосредственно в кабинете. При необходимости измеряем цифры давления, индекс массы тела, окружность талии, уровень холестерина. Все это мы можем себе позволить. Также снимаем ЭКГ. Гипертоническая болезнь – это болезнь, которую легче профилактировать, чем лечить. Это очень важно, чтобы понимал каждый человек. Почему? Потому что если пациент имеет гипертоническую болезнь, то он от нее не избавится никогда. Юлія Бублик, Руслан Герасименко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.